Мене звати Ольга Босак, я є засновником своєї власної консалтингової справи «Ольга Босак Менеджмент Консалтинг». Сьогодні я хотіла б розкрити тему філантропії, благодійництва, меценатства, волонтерської роботи. Нещодавно у мене була цікава дискусія про те, чи існують філантропи у чистому вигляді. Чи можна знайти людину, яка нас всіх 100% готова віддати себе задля інших? Ми всі знаємо таких відомих у світі філантропів, як Білл Гейтс, Річард Бренсон, Майкл Блумберг, Цукерберг, Джордж Клуні. Усі вони виходили із своїми власними приватними ініціативами задля вирішення питань, які важливі для суспільства, для людства. Мені дуже хочеться вірити у те, що всі їхні наміри були дуже щирими і безкорисними. Натомість мій друг з Великої Британії намагався мене запевнити у тому, що я ніколи не буду знати, у кого який був намір. Можливо, хтось просто робить це тому, що він хоче отримати певне визнання чи славу, чи він думає про те, як зменшити свої податки, тобто думає про себе, виходячи із цієї ініціативи, яка є важлива для інших людей. Не знаю усіх цих людей особисто, але знаю наших українських волонтерів, які були надзвичайно активними протягом усіх наших революцій в Україні і зараз залишаються активними у час війни Росії проти України. Я сама є волонтеркою, я є засновником фонду «Вільна Україна», який було створено у час ескалації у Криму. І мій фонд отримав підтримку багатьох бізнес-асоціацій. Фінансову діяльність фонду моніторить одна з великих консалтингових компаній PwC, пробоно, так само, як і ми усі, це робимо безкоштовно. Аудитори займаються перевіркою фінансових справ фонду теж безкоштовно. І я знаю дуже-дуже багато волонтерів наших українських, які абсолютно точно намагалися виступити з цими ініціативами на добровільних засадах. Ви всі, напевно, знаєте Уляну Супрун, Юрія Бутусова, ви всі, напевно, знаєте Давіда Арахамію. І, напевно, є дуже багато людей, яких ви не знаєте, і, можливо, я не знаю тих волонтерів, яких ви знаєте. У моєму колі є Юрій Кубрушко, Оксана Андрушки, Володимир Куцька та дуже-дуже-дуже багато людей, які віддавали не лише свій час, не лише свої зусилля, кошти, але і власну безпеку. У час війни займатися волонтерством є надзвичайно небезпечно. І багато наших волонтерів, серед них і Олег Сенцов, сьогодні знаходяться у російських в'язницях. Ми знаємо про погрози, які отримують волонтери. Але незважаючи на всі ці високі ризики, наші українські волонтери з дуже великою готовністю виступили на захист своєї країни, на захист не лише своїх сучасників, а й на захист майбутніх поколінь. Наш волонтерський рух в Україні чітко показує, що філантропи існують. І це надзвичайно реальні люди, віддані своїй справі. Це люди, які можуть принести зміни. Це люди, які можуть зробити надзвичайно великий вплив на розвиток своєї країни, свого суспільства. І тому я б лише хотіла заохотити кожного з вас обрати собі
цю нішу, яка є вам близькою, цю проблему, до вирішення якої вам хотілося би долучитися. Будьмо волонтерами. Продовжуємо робити ці великі справи, які ми робимо в Україні.